Кадровий голод у Чернігові. Працедавці борються за кожного робітника та працівника сфери торгівлі. Майже всі, хто звертається до міського центру зайнятості в пошуках робітничої професії, працевлаштовані. Тоді як 70% спеціалістів із вищою освітою, які від початку року зареєструвалися у центрі зайнятості, сидять без роботи. Про це розповіла директор відомства на ранковій розширеній нараді у міськраді. Роботодавцям найбільше потрібні кваліфіковані робітники і працівники в сфері торгівлі послуг. В той час численну групу серед безробітних становлять управлінці, професіонали та фахівці, маркетологи, бухгалтери. Понад 8 тисяч вакансій від початку року пропонував Чернігівський міський центр зайнятості безробітним. Таких у місті налічувалося більше 6 тисяч, 62% – це жінки. На кінець року залишилося майже 2,5 тисячі непрацевлаштованих. І це через дисбаланс на ринку праці. Міський голова Владислав Трошенко порадив Міністерству освіти ефективно проводити профорієнтаційну роботу в школах. Ну, до прикладу, тієї самої Німеччини пропорція в освіті, вища освіта – це 20%. 40% ПТУ, 40% там робочі професії без ПТУ. Практично в нас, я точно не знаю цих пропорцій, але думаю, що навпаки, у нас 80% вищої освіти. Можливо, саме через нестачу працівників комунальне підприємство АТП-2528 не встигає прибирати місто. Щоправда, кадрової інформації начальник КП Руслан Волок не розголошує. Однак на ранковій нараді від міського голови отримав зауваження за сміття у спальних районах. Не прохання, а наказ. КУЦ разом з Волоком і разом з Старіковим. Сядьте, кажу ще раз, в легкову машину, приїдьте по місту, подивіться на якість прибирання. Можете почати з центральної частини і там, ну, скажімо, спальні райони. Все підприємство працює на прибиранні міста, в тому числі і на вивозі сміття. Меру не сподобалось, будемо ісправляти. Наказ раз на місяць прибирати свою територію отримали тепло- та енергогенеруючі компанії міста. Міський голова сказав, що чернігівці поступово перетворюють простір біля підприємств на смітники й туалети.